Об'єктивна оцінка знань та практичність наукових досліджень – таку мету перед собою ставлять педагоги та студенти Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Саме тому минулого року у вищому навчальному закладі запроваджена система, коли на захисті магістерських робіт до їх оцінювання залучаються викладачі інших вишів та працедавці. Виконуючи обов'язки ректора університету Анатолій Солоненко розповів про користь таких нововведень. Для того, щоб більш об'єктивно підійти до випуску студентів магістратури з одного боку, а з іншого боку, наш навчальний процес зараз буде орієнтований саме на ринок економіки, на ринок бізнесу. Тому ми запрошуємо в склад до екзаменаційних комісій і представників роботодавців, тобто стейкхолдерів, щоб вони самі могли побачити, наскільки готові зараз наші випускники. В цьому році ми запросили стейкхолдерів для того, щоб вони взагалі могли побачити контингент наших випускників. А з іншого боку, ми будемо заключати договори для того, щоб дійсно проходити практику на підприємствах не тільки міста, а взагалі і регіону нашої країни. Про дієвість такого способу захисту магістерських робіт кажуть і студенти, і працедавці. Так, директор міського центру реабілітації змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів Тетяна Чорна розповідає, що з вищим навчальним закладом установа співпрацює давно. І така форма співробітництва є досить дієвою. Мы проводим совместные школы профессионального мастерства на базе нашего центра. Мы участвуем в проведении международных конференций, практикумов, семинаров. Что нам это дает? Ну, в первую очередь, мы смотрим на базу подготовки будущих специалистов, которые могут работать в сфере социальной политики. Дальше мы даем возможность студентам попробовать свой опыт, первый начальный опыт на практике, работая с категорией людей, попавших в трудные жизненные ситуации. Ну и, естественно, участие, вот как сегодня, да, в защите магистерских работ, дает мне возможность подобрать специалистов, которые в дальнейшем могут быть трудоустроены в нашем центре. Працедавці стверджують, що випускники педагогічного університету завжди можуть розраховувати на робоче місце в їх установах. Вот, например, 8 лет мы сотрудничаем, на сегодняшний день у нас 6 выпускниц, которые работают на должности социального педагога, социальных воспитателей, воспитателей по работе с детьми-инвалидами, практических психологов. Поэтому на дальнейшее сотрудничество, я надеюсь, я уверена, потому что уже наработана большая база. И плюс ко всему, для нас ВУЗ является научной базой. Мы база практики, а не для нас база науки. У нас налагоджена тесная співпраця с Мелітопольським державним педагогічним університетом, ми підбираємо собі кадри, в той же час наші учні мають змогу продовжувати навчання в даному університеті за спорідненими спеціальностями. В свою чергу викладачі педагогічного університету імені Богдана Хмельницького підкреслюють, що в даний час чимала увага у дослідженнях приділяється темам, які мають практичне значення в житті нашого суспільства. Всі ті теми, які сьогодні захищалися, ті проблеми, які розглядали наші студенти магістратури, вони актуальні і працюємо на потребу нашого, в першу чергу, регіону. Сьогодні є такі дві доповіді про флавоноїди, це менш, мабуть, цікаве, але ще одна робота про формування понять здорового способу життя у Лесі Кузьменка. І ця робота, вона дуже є актуальною для учнів, для студентів. Це дуже гарна практика. Чому? Тому що наші студенти розуміють, що їхні знання повинні бути пов'язані максимально із практикою. Це раз. По-друге, ті роботодавці, які присутні на захисті, вони можуть, так скажімо так, скласти перше враження про ту чи іншу особу і в залежності від цього приймати чи не приймати до себе на роботу. Ну а взагалі можу сказати, що фахівці, які виходять із дверей нашого вузу, мають високий рівень підготовки, це раз, вони можуть бути
влаштовані на різних видах діяльності, в освітянській діяльності, в підприємствах, які пов'язані із біологією, в підприємствах, які пов'язані із сільським господарством, рослинництвом і так далі. Доктор педагогічних наук, доцент кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Людмила Петришин, яка приймає участь у оцінюванні магістрантів Мелітопольського вишу, зазначає, що таке оцінювання студентів є досить корисним. Хочу відмітити те, що це є дуже ефективним, з огляду на те, що ми позичуємо досвід, ми навчаємося один в одного, і разом з тим це забезпечує високу підготовку соціальних педагогів, соціальних працівників і інших спеціальностей, так як контролюється саме високими фахівцями, з вченими званнями, з певним досвідом. Також тернопільський викладач відзначає високий рівень підготовки студентів. Хочу відмітити те, що якість підготовки фахівців, соціальних педагогів та інших спеціальностей у Мелітопольському університеті є досить високим, так як кожен, уже, що ми побачили в процесі захисту, кожен студент активно, успішно захищає свою тематику, разом з тим має апробацію кожного свого наукового дослідження і хороші відгуки рецензентів і інших науковців. Деяких студентів ми спостерігаємо видані вже методичні рекомендації, а також публікації у наукових виданнях, журналах, конференціях. І це також дуже позитивно. Студент магістратури Дмитро Негруля розповідає, що захист наукових робіт – це завжди хвилюючий момент, але наголошує на досить об'єктивному оцінюванні. Дмитро також підкреслює, що має плани продовжити навчання у аспірантурі. І так як я займаюся ботанікою, хотів би визначити якісь рослини, які б могли б вирощуватися в пустинях, да, щоб вони збільшувати там, покращувати умови і вирощувати там, ну, самі корисні поживні рослини, які будуть подавлювати потребу в голоді. Тобто з цим самим змінити таку, знаєте, дуже велику критичну ситуацію, да, в світі, як голодування. Тому що якщо б, ну, подивитись більш цивілізовані, да, то є країни, то є Європи, там Сходу, то там умови більш м'якіше, да? Є і питна вода, є і ґрунт, на якому можна вирощувати. А якщо взяти ті, ну, так, да, материки, як Африка, да? Тобто там, де територія велика, а умови не дозволяють, да? Тобто лише в окремих ділянках. Дмитру надходили пропозиції перейти до інших навчальних закладів, але він залишився вірним Мелітопольському педагогічному університету. Були пропозиції, що запрошували переможців до вступання, як я був ще на бакалавра вчився, та знову ж таки в нашому вузі. Були пропозиції поступати до інших вузів, щоб в них проводити. Проте рішив не змінювати вуз, все ж таки рідні стіни вже зріднилися за декілька років. Ну, тобто, і по викладацькому складу хочу відмітити, що тут у нас працюють дуже талановиті та високого рівня викладачі. За словами виконуючого обов'язки ректора університету Анатолія Солоненка, в МТПУ імені Богдана Хмельницького в магістратурі навчаються випускники і інших навчальних закладів. Наразі триває захист магістерських робіт за 17 спеціальностями.